Справжня святиня. Чудотворна ікона плащаниці Пресвятої Богородиці із Єрусалима прибуде до Сум. 17 листопада о 5-й годині вечора ікону привезуть до Спасо-Преображенського кафедрального собору. Там вона буде до 20 листопада, тож всі бажаючі матимуть змогу прийти і помолитися за мир в Україні. І всі ці три дні буде завершатися особлива молитва перед плащаницею Божої Матері. Пусть благословення і покров пречистий прибудет над всеми теми, кто поклонится этой святой плащанице.